Як відновлювати фауну після такої масштабної екологічної катастрофи? Що ми можемо втратити назавжди? Зараз дізнаємося від Олега Листопада, еколога, експерта мережі захисту національних інтересів ANTS. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. А якщо можна, давайте поговоримо про наслідки у двох перспективах – короткостроковій та довгостроковій. От, власне, прямо зараз, у найближчий рік, до чого призведе підрив Каховської греблі? Ну, рік – це навіть багато. Те, що ми бачимо просто зараз, найближчі, ну, те, що відбулося вже за ці 2-3 доби, і те, що буде відбуватися ще тиждень, в нижній частині, там, куди пішла вода, це там, де затоплення йдуть, там, де йдуть підтоплення. Ми бачимо, як наші громадяни, наші люди рятують домашніх тварин. Просто сльози котяться, ну, щиро, дихання перехоплює. Але диких тварин ніхто не врятує. Просто величезна кількість, особливо дрібних, там, їжаки, мишовідні, гризуни, зайці. Ну, вони всі загинуть. Практично в зоні затоплення вони загинуть всі. Якісь великі тварини, може, там врятуються, там кабани, козулі. І то, якщо вони знайдуть можливість десь вибігти на якесь високе місце. Це емоційно просто. Я розумію, люди, я розумію, ми говоримо зараз весь час про ще страшніші речі з нашої людської точки зору. Наші співгромадяни потерпають, гинуть, залишаються без майна. Але тут теж відбувається в природі своя катастрофа. І якщо вдатися в такі, ну, специфічні деталі, наприклад, кандидат біологічних наук Михайло Русін, який вивчає рідкісні види гризунів, за його даними, є такі види ендемічні, тобто які мешкають тільки на тих територіях, які затоплюються. Наприклад, ямуранщик фальцфейна. Це така тваринка маленька, схожа на кенгуру, хоча далеко від генетично абсолютно від кенгуру, але вона схожа, вона так пересувається, дуже мила, симпатична. 70% цієї популяції цієї тварини буде швидше за все, ну, ми не можемо оцінити зараз, але швидше за все буде втрачено. Чи решта 30% буде достатньо, щоб цей вид залишився на нашій планеті? Бо ще раз кажу, його більш ніде практично немає. Бо такі речі відбуваються. Про рибу, от я зараз чув, перед тим говорили, про круп, те, що крупна риба відійде. Поток води такий сильний, я погоджуюся з колегою, який говорив, що знесе більшу частину риби просто в море, а вона пресноводна. І в морській воді вона просто загине, вона не пристосована. В чому, ну так глобальніше сказати, небезпека цієї катастрофи, цього злочину росіян екологічного? Природа пристосовується, ну ви питали про терміни, природі треба багато часу. Такі швидкі речі, як відбувається зараз, от швидке затоплення, підняття води на кілька метрів. Природа там не готова до цього. Ліси, там 55 тисяч гектарів лісу, ну більше з них частина штучних, ну все одно це наша праця, наші кошти. Сосна не витримує такого затоплення тривалого і плюс слабка система коренева. Загинуть швидше за все ці ліси. Питання, чи їх там відновлювати, ну ми про це поговоримо, але це втрати. На сьогоднішній день втрати, і Росія має за це заплатити. Це все треба рахувати, це все рахується. Питання в тому, наскільки міжнародні структури готові для того, щоб такий злочин оцінити і притягнути винних до відповідальності. На жаль, забігаючи трохи наперед, скажу ні, не готові. І ми самі повинні ще зробити велику роботу. Ратифікувати Римський статут, в якому згадується шкода довкіллю. Ми маємо удосконалити нашу 441 статтю Кримінального кодексу, бо там екоцид прописано, що таке, ну, слабеньке визначення, не уточнене. І у нас навіть в законодавстві немає, не записано, що таке шкода довкіллю. В нашому законодавстві немає такого визначення. Що таке шкода здоров'я людини від забруднення довкілля є, а що таке шкода саме довкіллю немає. Ну, це трошки наперед, а повертаючись до того, що відбувається там, де вода сходить, площа, якщо я не помиляюсь, десь 2000 квадратних кілометрів водосховища, це величезна площа. І ну, воно не все оголиться. Основне русло Дніпра залишиться, воно в нижній частині тече, воно широке. Там, наприклад, хто пам'ятає, хто бачив там в районі Херсона, наприклад,
якої ширини Дніпро, він доволі широкий, але все одно величезні площі оголяться, залишаться без води. Для природи це теж ну, такий удар, от як у людині під дих дати, вона шокована стоїть і не розуміє, що робити. По цю рибу, яку показали, ну її насправді набагато більше загине. Це ж не перше водосховище, яке було спущене через дії росіян, через їхню російську агресію. Приклади вже є, і рибники вже рахували збитки. Там збитки сягають до мільярдів, а тут великі водосховища, ще більше будуть збитки. Крім риби ж загинуть молюски, загинуть ракоподібні, безхребетні загинуть, рослинність загине. Там якісь очерети, наприклад, десь там по берегу, які виконували роль фільтрів і так далі, вони загинуть. І замість того, щоб це все працювало на розквіт, так би, природи, це перетвориться на шкоду, це мертва біомаса, це воно все буде гнити. Там сказали, що позбирали по берегу. Ну, по берегу, да, ну як далеко зайдуть служби, щоб позбирати? Якщо вода відступить, наприклад, на кілометр від берега, і це все мул, там ні техніка, ні люди пройти не зможуть. Ці картини будуть апокаліптичні, ми будемо спостерігати ще ну, тривалий час. Коли висохне, ну от пройде час, да, це південь, сонце, літо, висохне. Як поведуть себе ці ґрунти? Якщо там піщані наноси, якщо пісок достатньо дрібний, не закріплений рослинністю, сильний вітер, ми розуміємо, що може бути перенесення повітряні масами піску. Це, пісок це почне щось засипати десь в інших місцях, наскільки сильний буде вітер. Важко спрогнозувати, але от можливі, я говорю про можливі речі. Потім почне це все заростати. На думку фахівців, ботаніків, швидше за все це буде заростати не нашими рідними видами, інвазивними, які і так розмножуються, а тут у них такі будуть можливості. Тобто до 50-го року там була квітуча долина Дніпра переважно. Але вона такою не стане. Для того, щоб вона такою стала, треба, щоб пройшло багато років. Ну, мінімум там 5, 7, 10. Клімат помінявся знову ж таки за останні ці 70-65 років, поки існує ця гребля. І сказати, що отак ми зараз пальцями класнем, вода пішла, і все повернеться. От та долина, яка була до будівництва греблі, вона стане такою зеленою, квітучою. Там чудове райське було місце. Це описано в багатьох, ну не в багатьох, на жаль, але є ці описи, як це все виглядало. Так не стане відразу. Але от дивіться, проходить 5 років, більш-менш природа знову починає відновлюватися. І за цей час ми вигнали орків, і ми вирішили відбудувати греблю. Ми її побудували, ми почнемо заповнювати водою. І це знову буде чергова катастрофа, тому що коли наповнювали водосховище, в 50-му році, там, в 55-му, вірніше, в 50-му почали будувати, це була катастрофа. Все, що там на дні, воно там теж гнило, перегнивало, було цвітіння води. От, до речі, про цвітіння води я скажу, що воно буде присутнє в цих регіонах через те, що вниз пішло багато органіки, плюс там затопило свинарники, корівники, вигрібні ями. І це частина в море піде, і море буде цвісти швидше за все. А частина, що от люди от відгороджують собі там біля Мар'їнки водоймочку, десь в якихось низинах це все теж позалишається, теж воно буде гнисти, це все в ароматиці, люди там все це повідчувають. Ну, пане Олеже, якщо коротко. Я вам дуже дякую за вашу емоційну промову, абсолютно пристаю на всі головні тези. Я навіть не переривав вас, тому що ну, ви сказали все, що... Да, вчені, є, у нас є фахівці, чудові, в Інституті гідробіології, фахівці більш, вони вузькі, мають вузькі знання. Окей, добре. В Інституті ботаніки, зоології, вони скажуть точніше, там, детальніше. Зрозуміло. Пане Олеже, ми обов'язково з ними теж зв'яжемося. Наразі вже в наш час закінчується, я перепрошую. Це Олег Листопад, еколог, експерт мережі захисту національних інтересів ЕНТІС був у нас на зв'язку. Дякую вам.